Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик» і я, Олена Копенець-Барта, і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже! Низ тема. Ко під видом русинів спланував і розвив антирусинську діяльність у Закарпаттю. Мав у виду нові сайти, нові поклонники і при тому несущі приховане антирусинство. Кожен народ, котрий оказався у стані колонізації або других проблем історичних, подвергався так називаємому асиміляції. І для того розроблялися различні проекти. Платилися із місцевих людей, желаючі бути, наприклад, тої нової національності, діставали научні свої посади, робилися кандидатами, докторами наук, і вони плановано і за гроші доказували своїм же народам, що вони не такі. Недавно я читав одну статтю, така вона, якби, ніби така придумана для того, щоб указати, як страшно для народу втратити свої коріння. Так, некі болгари окупували Баварію, як пишеться в статті, і заставили баварців рахувати, що вони не баварці, а болгарці. Що історична назва баварців – це болгарці. Провели війну, щоб баварці не сміли називатися своїм германським міром. Хто із баварців назвався, що він від германського міра – тюрма. І так всім було сказано, баварців не є, а законна назва баварців – болгарці. Зрозуміло ясно, що в цій статті указується, як опасно, щоб з народу появлялися люди, які починають і нам, русинам, говорити, що ми не русини, що наша стара назва, самоназва – це собі таке щось несерйозне, а от ми – представники другої совєтської національності, яку ми мали або дістали при Совєтському Союзові. Іменно в древності вже було замічено, що народи, котрі підпадали під опасність колонізації або асиміляції, подвергались так званому ілотизму. Ілотизм – це проект людей другої нації, яка менший народ, який оказався під їх владою, приводили до смішного, перетворювали питання про національність, про язик того народу, до щось смішного, фіглі, п'янки, блуд, гулянки, нечистота, всякі различні неінтересної. І тоді, коли індійці почали говорити по-англійськи, вони считали уже передовими людьми, а поки індуси говорили по-індуськи, вже було непонятно. І хтось із совєтських часів, підкреслюю, совєтських часів, учив русинів, що русинів не є. Що самоназва русинів – це щось несерйозне. А от, що їм приписала в совєтське время партія бути совєтським народом, ото серйозно. Мало того, попитка русинів у совєтське время назватися русинами оцінювалося як буржуазно-націоналістичне і каралося. У совєтське время із наших коломийок відбиралося то все патріотичне, духовне, любовне, благословенне, замінялося смішками. От напомню вам, який при Совєтському Союзі був такий текст Коломийки. «Чуєш, чорнобрива, ти по правді файна, будеш парувати до мого комбайна». Смішка. Чоловіча слаба і всякі фіглі-міглі
Но достатньо було в той час, єдним словом, заікнутися, покритикувати когось із правителів, тоді Сибір був неминуємий. Прийшли часи, і ми, русини, проголосували за незалежну Україну, і тепер ми надіялися, що кінець совєтської епохи дасть можливість розвитку русинської культури, язика, тих всіх прав і свобод, які гарантовані у українському законодавстві і в тих міжнародних документах, які стали частиною національного законодавства, підписаного нашу державу, міжнародних документів. Но виявилося, що і в нас не спішать сьогоднішні чиновники визнати русинську національність. Чому? А це самоназва. Но ведь у кожному народі іменно самоназва народа і давала право так називати народ, як самся народ назвав, а не так, як його назвали колонізатори, або, як один казав в одній з передач наших, що всі визволителі забороняли русинам говорити по-русинськи. Но чому? Якщо самоназва русинів русини, то по українському законодавству вони тільки русини. Говорити, що стара назва були русини, а тепер називаються українці, це красива і смішна казка, яка відношення не має ні до прав, ні до свобод, ні до законодавства. Так, можливо, хтось і був русином, потім перестав русином. Числа русинів, наприклад, у Києві є доктора наук, які являються українцями і доказують, що ми всі русини українці, а вони доктора. А якщо не будуть доктора, не будуть говорити, то їх знімуть з роботи. І тому ми увиділи, що не тільки недавно була дуже така сильна хвиля антирусинська, появилося недавно багато тих сайтів і навіть различних таких інформаційних пунктів, де появилися вчорашні люди, як ви кажете, вони приховані антирусини, а вдругся захотіло їм говорити за русинів. Ми зрозуміли, річ іде про те, що вже нікуди тягнути у нашій державі з визнанням національності русин. Но для того, щоб то ще оттягнути далі, противники русинов, прямі його недруги, нині вписуються у различні сайти, і там вони декларують, що да, у нас є русинський язик, таке смішне, щось таке на уровні районного, щось неінтересного чудачества, котрого ніч немає інтересного, немає будущого. Видите, якісь русини будуть лемся по-русинськи вчити, а не будуть знати другий язик, та вони не вижиють. А якщо русини не знають говорити зразу по-українськи, значить вони щось вони не люблять Україну. Да неправда. Ми всі громадяни України. Хоч закон не приписує любити Україну, а вважати її закони. Так і ми вважаємо закони. Но так важливо нам розуміти, що нова волна, антирусинська волна під видом русинів, сама себе якби не лише об'явила, але і обличила. Вони знову приводять к тому, не треба нам русинський язик, то не серйозно, то чудачество, м'ясний колорит, інтересний, но він такий на свадьбі, десь там у кафе, але лише якщо тільки русин розпочне розмовляти українською, це вже серйозно. Ми відповідаємо абсолютно ні. З того моменту, коли русин говорить з русином по-русинськи, це є природньо. Коли русинові запрещають говорити по-русинськи, це і є уже порушення його прав. А чекать він ще не має школи, що не має він права учити своїх дітей на материнському язикові, хоча б мінімум язик, літературу, історію, географію, ситуація весьма плачевна.